Картину із храмом дарує надзвичайному та повноважному послу Республіки Туреччина в Україні міський голова Рівного. І у відповідь отримує символічний подарунок. На пам'ять про зустріч лишиться фото і домовленості про співпрацю. Гостя просять допомогти з реконструкцією аеропорту і збільшенням кількості рейсів. Зрозуміло, що через пандемію авіатрафік зменшився, але я думаю, що ми можемо незабаром побачити збільшення кількості літаків у порівнянні з минулим роком. Майже 2 мільйони людей літали в обох напрямках ще 2 роки тому. Нам треба більше напрямків, і багато міст України, включаючи Рівне, мають великий потенціал. До Туреччини можуть літати регулярні рейси, а не чартери, переконаний очільник обласного центру. Каже, раніше обговорював з турецькою авіакомпанією Turkish Airlines їх потенційний запуск. Але для цього нам потрібно оновити наше летовище, привести його до відповідних норм і параметрів, для того, щоб літаки даної компанії могли сідати на Рівненський аеропорт. А це розширення злітної смуги, а це відповідне оснащення аеропорту відповідними навігаційними і метеорологічними системами. Голова облдержадміністрації влаштовує послу екскурсію містом. Цьому передувало обговорення перспективи Рівненської області. Посол пояснює, що його цікавить насамперед. Ми зосереджуємося в першу чергу на 2 моментах. Це організовані промислові зони, зокрема індустріальні парки. Друге – це приватно-публічне партнерство. Ми продовжуємо їздити по регіонах України, зустрічаємося з мерами, з адміністраціями і обговорюємо, що ми можемо разом зробити. Гість обіцяє обговорити можливості Рівненщини з потенційними інвесторами, зокрема розвиток авіасполучення, залучення лісових ресурсів та сприятливі умови для аграрництва. Для нашої області дуже важливо вийти на експортний ринок Туреччини і отримати досвід та інвестиції турецької сторони стосовно тих сфер, де Туреччина дійсно є лідером. Це і приватне державне партнерство в сфері медицини, це і досвід в логістиці, зокрема розвиток аеропортів. Це початок і точно буде дія №2, №3. Рівне досі не має жодного міста-побратима в Туреччині. Посол пообіцяв вивчити це питання. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.